Я вам просто наведу цифри. Наприклад, якщо говорити про бюджет розвитку 2014 року, то це було 2 мільйони. А в 2015 році, коли держава, не дивлячись на війну, яка тоді розпочалася, на величезні видатки на армію, шалені видатки на безпеку, на оборону, тим не менше поділилася, так би мовити, податковими надходженнями з місцевими громади. У нас вже в 2015 році було 20 мільйонів бюджету розвитку. Чому я говорю про бюджет розвитку? Я можу порівнювати доходи загальні, але вони нічого не говорять, тому що треба говорити зразу про видатки. А бюджет розвитку – це те, що залишається, коли ми провели всі видатки, і в нас залишилося на що? На інвестиції, на дороги, на інфраструктуру, на покращення і так далі. 15 рік – 20 мільйонів, 16 рік – 30 мільйонів, 17 рік – 30 мільйонів, 18 – 40 мільйонів. Думайте, за 4 роки ми інвестували в тверду інфраструктуру, у школи, у садки, у медичні заклади, в дороги, в каналізації – 120 мільйонів гривень. І люди це бачать, тому що заасфальтовані подвір'я, зроблені мережі, відновлена стара частина міста і так далі. І якщо порівняти 10-й, 14-й, 14-й і 15-й – це в 10 разів зростання доходів.